Відчиняйте, до вас газова служба. Цим словам повірила родина вінницьких пенсіонерів та впустила до хати двох циганок. Ті одразу попросили господиню провести їх до лічильника. Провірила счетчик, говорить, що то ви так много напалили, а як вона могла сказати, якщо вона не знає предыдущее? Щоб затримати господиню на кухні, одна з жінок взялась прочищати плиту. В той же час інша візитерка змусила власника квартири писати незрозумілі документи. Вони бачили друг друга і бачили двері, а я стояла ось так, тому що вона тут з цією плитою крутилася, і я дивилася. І вийшло, що ми з мужем совершенно відрізані були від дверей і не бачили, що там робиться. Все це тривало до 10 хвилин, а потім гості поспішили на вихід. Зачинивши за ними двері, господарі помітили – в кімнаті безлад. Постіль розстелена, в схованках заощаджень немає. А тут ці ящички, ось, це мужа моєго всякий тут. Аж тут лежали подарки, як вони їх достали, ось там. А тут лежала пенсія, ось, це ми вже положили остатки. Ось тут забрали все. І ще. Ще ось тут маленька заначка була. От, я вам все показую. І це забрали. Все забрали. Не гаючи часу, ошукане подружжя зателефонувало до поліції, повідомивши, що у них поцупили 15 тисяч гривень. По гарячих слідах жінок вдалося затримати. Та вони відхрещуються. Мовляв, у чотирьох ходили просити гроші на лікування дитині. Скільки нас забирали, знаю, що було у нас точно, або 10-15 тисяч. Ми ходили по літні дома, які нова стройка, нам там більше давали гроші. Затримані циганки родом із Сумської області. Їх піймали, коли вони на таксі прямували до вокзалу. На даний час останні особи перевіряються на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території міста Вінниці та Вінницької області. По фото жінок впізнала і ошукана власниця квартири. Вот это она точно. Похоже, очень. Она назвалась Мар'яной, а вторую назвала Наташей, которая тут сидела. Якщо вину підозрюваних доведуть, їм загрожує до 6 років за ґратами. А вінничан правоохоронці просять бути уважними. Від незнайомців вимагайте документи, які посвідчують особу. А ще зателефонуйте до служби, яку вони представляють. Лише тоді пускайте до квартири. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».